колеги, звичайно, я дуже, дуже вдячний і дуже схвильованим. І ось чому. Мій дідусь Пилип Нестерович Дерій, агроном за фахом, і мама Ліна Пилипівна, вона була родом з Шишак. І ще дитиною мені бабушка, теж вона агроном була, тільки з Кошмарівки, розповідала, що от тут поблизу дід народився, бо була дача Володимира Івановича Вернадського, розповідала, хто це. Ну, я зовсім малий був ще тоді, так, ну, сприймав, мабуть, вчений, Бог його знає. Потім, пам'ятаю, трошки підріс, чорно-білий кінофільм, за художній кінофільм Володимира Івановича Вернадського. Потім якось йшов до свого наукового керівника, ще по кандидатській, додому. І дивлюсь, ну, колись була вулиця Володарська, там за обласною лікарнею, меморіальна доска, дошка тут, по 17-18 році жив Володимир Іванович Вернадський. Думаю, оце так, тепер я знаю. Потім син, по-моєму, після 9 класу, да, чи, писав твір, не твір, вибачаюся, диктант, да, чи пере, диктант, мабуть, в школі такий державний, і в тему попали з Володимир Іванович Вернадський. Ну і нарешті в нашому університеті було встановлено, жалко, немає Володимира Олександровича Ніщенка, нашого ректора, професора, було встановлено бюст Володимиру Івановичу Вернадському, і я кожен день, коли біжу на роботу, мимо цього бюсту прибігаю. Значить, ну, такі стоки собі впадіння, можливо, це стало якоюсь закономірністю, тому ще раз кажу, я дуже вам вдячний. І ще друга частина, також неофіційна, так би мовити, жалко, ще раз кажу, що немає нашого ректора, але він знає, що я людина командна, і футбол ми граємо командна, хоча люблю також, як він, забивати голи. І мені дуже приємно, що до того бюсту ми ще принесемо премію Володимира Івановича Вернадського. Так що я постараюсь сфотографуватися ще біля бюсту, але вже з премією. Дуже дякую.